Вітаємо усіх на каналі Various. Сьогодні розглянемо серію інструмента Rhino. Дедалі частіше припуск під механообробку зменшується. Потужність верстатів для енергоефективності також стає меншою. Пластини, до яких ми звикли, стають не дуже економічними. Погодьтеся, досить дорого вести обробку, наприклад, до 3 мм на сторону, пластини з довжиною ріжучої кромки 12 або 15 мм. Тому, аналізуючи потреби сучасного ринку та прислуховуючись до технічних фахівців підприємств, компанія Toyotek вийшла з більш економічною лінійкою токарного інструмента. Таке рішення за технічними властивостями забезпечує той самий результат, але за меншу вартість. Тому ми отримуємо пластину для обробки тих самих 3 мм на тій самій подачі, що й раніше, а в деяких випадках досягаємо навіть більшої стійкості. При цьому заощаджуємо кошти. Отже, якщо є необхідність зменшити собі вартість виробу без кардинальної зміни технології та управляючої програми, обирайте інструмент серії Rhino. Перше, на що хочу звернути увагу, це замінник ISO інструменту. Сплави ті самі, а вибір сушкломайчої геометрії дуже великий, що дозволяє перекривати великий діапазон потреб. Наприклад, для обробки сталі ми маємо на вибір 6 рушколамів для універсальних робіт, а також є цікаві рішення для вирішення складних задач. Для довгих та деталей з тонкою стінкою, коли виникає проблема вібрації та поганої якості поверхні, в номенклатурі Rhino є інструмент, що дозволяє вести обробку на надмалих навантаженнях. В якості аналогу розповсюдженої пластини Knux з'явилась пластина Dnux, яка має вдвічі більше ріжучих кромок, але такі самі властивості для волових пластин. Високопозитивна кромка дозволяє звести к мінімуму навантаження при обробці, гарантуючи стабільну обробку довгих деталей з високою якістю поверхні та без вібрацій. Широкий діапазон пластини Dnux дозволяє працювати як на помірних режимах, так і на агресивних, збільшуючи продуктивність обробки в рази. Такий інструмент добре себе зарекомендував на універсальних верстатах та на обладнанні з числовим програмним управлінням. Якщо є проблема зі стружковідводом під час обробки деталі за двома координатами, то спеціальний стружколам FX справляється з цією задачею дуже просто. Ця пластина – той перший вибір при обробці сфер, шківів та контурних деталей. Також для контурних деталей є специфічна пластина з різним профілем кромки. Спочатку кут пластини становить 35 градусів, а потім переходить на 25, що дозволяє досягати дуже складних ділянок. Та найприємніше, що ця пластина ставиться на ту ж державку, що й стандартна VNMX. Ще один інструмент, на який важливо звернути увагу – чистові пластини серії Rhino M-Turn для зйому до 2 мм на сторону. Пластини звичних для нас форм мають невеликий розмір, відповідно нижчу вартість, а отже дозволяє дуже добре заощаджувати кошти. Пластини цієї серії дають змогу конкурувати з позитивними ISO-пластинами, але зі значною перевагою у кількості кромок. Геометрія пластини має такі самі властивості, що й позитивна, але з горизонтальною передньою поверхнею. Інструмент можна використовувати як для зовнішньої обробки, так і внутрішньої. Отже, зменшений габарит пластин та інструмент серії Rhino забезпечують підприємству ряд переваг. По-перше, це фінансова складова, по-друге, вирішення технологічно складних задач вашого виробництва. Якщо вам цікаво, як ефективно застосовувати той чи інший інструмент, або як за його рахунок знизити собі вартість виробу, залишайте коментар під цим відео чи відправляйте запит до фахівців групи компаній Various. До нових зустрічей!